Соціальна працівниця та психологиня. Ось ці дві фахівчині та ще водій авто і є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Ми працюємо з 13 квітня 2022 року. Працюємо в Ужгороді, це 50 кілометрів від Ужгорода, тобто охоплюємо іще повністю Ужгородський район. Поїжджаємо безпосередньо до постраждалої особи і надаємо як соціальні послуги, так і психологічні. Ми реагуємо виключно на випадки домашнього насильства, так, поліція нам передає, тобто в нас, коли є постраждала дитина від домашнього насильства, ми маємо добу на реагування. Якщо у нас постраждалий це є доросла особа, то ми реагуємо протягом 3 діб. Це згідно чинного законодавства України. 650 осіб охопили допомогою на Закарпатті за ці 2 роки роботи мобільної бригади. З початку 2024 року вже майже 150, здебільшого це жінки та діти. Дорослі жінки, є пенсіонери, дуже часто звертаються. Там, де діти зловживають наркотичними або алкогольними напоями і речовинами. Є особи з інвалідністю так само. Їм найважче звернутися, тому що їх обмежують і можуть там економічно так насильство не давати користуватися телефоном. Тобто, якщо людина ще й лежача, то вона не зможе і піти до сусідів. Ну, це ще такі затруднені так випадки. Найчастіше зустрічають фахівчині психологічне насильство, потім іде фізичне, далі – економічне. Якщо психологічне насильство, то погрожують вбити, так, або виганяють з будинку. Якщо фізичне насильство, то жінка не хоче навіть потім звертатися до лікаря, бо відчуває цей сором за те, що з нею сталося, і десь хоче навпаки приховати те, що сталося. Для того, особливо у населених пунктах, селах, так, аби сусіди не дізналися, бо потім, як то кажуть, у нас буде ганьба на все село, так? Соціальна працівниця Мар'яна, попри молодий вік, має гарний досвід роботи та справжня професіоналка своєї справи. Коли ми виїжджаємо, складаю акт оцінки потреб постраждалої особи, складаю оцінку повторного вчинення домашнього насильства, ризики. Якщо в нас є середній або високий, то ми можемо доставити постраждалу особу в безпечне місце перебування. В Ужгороді лише є кризова кімната і в Оноківській ТГ, і все. У нас є номер телефонів, так, вони є доступні в інтернеті, позаду мене так само. Ось ці 2 номери телефонів можуть спокійно так звертатися люди. Здебільшого поліцейські краю направляють до фахівців мобільної бригади постраждалих від насильства. Також звертаються і через соціальні служби та служби у справах дітей. Психологічну допомогу надає пані Ксенія. Каже, дуже важлива саме перша підтримка наляканій людині. Почути, зробити так, аби людина зрозуміла, що вона є почута, прийняти її почуття, допомогти їй заспокоїтися, якщо вона трясеться, аби так дати їй дозвіл на це, бо будь-які відчуття в тілі є нормальні, коли людина в стресі. Можливо, дати водички, якщо людина хоче попити, побути біля неї в цьому стані, аби вона могла опертися. Мобільна бригада є як екстреною такою службою, там ми реагуємо і перенаправляємо особу. Але за межами Ужгорода немає психолога. Якісно надана перша психологічна допомога може запобігти виникненню посттравматичного стресового розладу. 5 безкоштовних консультацій забезпечує психолог бригади. Цього зазвичай недостатньо для постраждалого, тому залучають фахівців інших громадських організацій. Їх точно недостатньо для того, аби проробити життєвий досвід особи, вибудувати нові навички, як нові погляди на життя, переосмислити все. Але це така перший крок для того, аби зрозуміти, що психолог – це щось не страшне. Ніхто в психіатричній лікарні нікого не буде записувати. Про те, що ці послуги всі є повністю конфіденційні. Психолог точно не буде знецінювати, оцінювати, ображати, принижувати і так далі. Він точно як людина, яка націлена для допомоги. Ксенія Горбенко каже, найстрашніше у роботі – стикатися з точкою безсилля. Коли ми часом не можемо допомогти одразу,
І це потребує певного там часу, так? І постраждала особа потребує допомоги тут і тепер. Конкретно в цю секунду вона хоче відчути себе захищеною. Для мене, як для психолога, це така неможлива ситуація, коли дати ту безпеку людині зараз психологічно, коли вона, направду, вона може бути в безпеці, але почуватися зовсім інакше. Також фахівці мобільної бригади забезпечують якісне перенаправлення постраждалої особи від домашнього насильства. Тобто ми не тільки відправляємо людину в отримати безоплатну правову допомогу, так, або якісь соціальні послуги в громаді або поза громадою, ми ще й контролюємо, як людина їх отримує. Чи вона їх отримує, чи її ігнорують, і ми тоді керуємо цим процесом. Це для нас є дуже важливим, аби людина отримала цю послугу. Часом людині здається, що це все марно, тому що результату тут і тепер немає. Але він точно буде згодом, і ми про це знаємо, бо ми працюємо над цим. Нагадаємо, відповідальність кривдника за вчинення домашнього насильства є адміністративна у вигляді штрафу та кримінальна – це громадські роботи, арешт або позбавлення волі.